з Італії. Моліться батьки за своїх дітей, як мати свята я молилась, стояла вона на голові святі, на синові муки дивилась, ворожа я зграя обступила його, а сонечко жалю затьмило, стояла вона на голові святі, на синові муки дивилась, Катиша виніли, ридали жінки, зі страху тремтіли пилати, гриміла до неба Голгофа свята, і плакала Божа мати, гриміла до неба Голгофа свята, і плакала Божа мати. Бо тяжко поранила серце її Катівська ворожа зброя, бо син на Христі, а вона під Христом, страждали і молились обоє, бо син на Христі, а вона під Христом, стояли і молились обоє. Молився Христос за Катів і просив, щоб Господь простив їм провину. Він двері розбійнику райській відкрив, а мати молилася сину. Він двері розбійнику райській відкрив, а мати молилася сину. Ой, сину, моя ти любов, за що ти так тяжко страдаєш? На серце моє твоє капає кров, на кого мене покидаєш? Не плач, не журися, матусе моя, тебе я саму не лишаю. Ось мій ученик, що стоїть під Христом, тебе я йому доручаю. Він буде любити тебе так, як я, і буде тебе шанувати. Віднині він буде синочком твоїм, а ти його рідна я мати. Віднині він човником стане святим, щоб душі з пекла виносить. Він рай свій небесний відкриє усім, хто помочі в ногу попросить. А той, хто Богом мене назове і буде мене величати, він буде рідненьким синочком твоїм, а я назову його братом. Він буде рідненьким синочком твоїм, а я назову його братом. Цю пісню написали і сюди передали. Я десь у Перемінській гені нам все принесли, які нові пісні є. І пише пісню з Італії.